Вас вітає вечірній прес-центр на відкритому. З вами Анна Гребенчук. Гість нашої студії Владислав Черчилль, директор Інституту зернових культур НААН України. Я вас вітаю, рада бачити в новому 2023 році. Тож, вам слово, яка наразі ситуація? От є інформація про те, що ми не весь урожай зібрали, з чим це пов'язано, які можуть бути наслідки? Да, дійсно, так от сталося, що цього року ми, минулого року, точніше, значить, ми не завершили збирання ще. Залишилось в основному тільки кукурудза, але її залишилось доволі таки багато, десь близько мільйона гектарів залишилось ще в полі. Я думаю, що протягом місяця-два вона буде зібрана, ну, може деякі поля будуть ще збиратися весною, але це вже незначна кількість. Ну, небезпека складає в тому, що у нас от такі особливі умови цього року. Ми отримали метеорологічні рекорди, значить, з температурою, коли температура повітря сягала понад плюс 10 градусів, була навіть відновлена вегетація зимних культур. В принципі, отакі умови, вони, значить, можуть привести до того, що зерно, воно буде ушкоджено хворобами і, в принципі, його не можна буде використовувати на корм. А дві треті кукурудзи, якої виробляється, використовують саме на корм. Тому це зерно, яке буде збиратися, це буде технічне зерно, там на біоетанол чи на інші якісь технічні потреби. Тепер розкажіть, будь ласка, як дозрівають наразі озимі. Нагадайте, скільки ми посіяли, так, минулого року? В цьому році дещо менше посіяли, ніж зазвичай. В цілому у нас по Україні, якщо загалом по озимих культурах, такий недосів в межах 7%. Саме на Дніпропетровщині більше недосіяно, ніж в цілому по Україні, бо у нас деякі області, вони навіть перевиконали планові показники. У нас 12% недосіяно по озимій пшениці, всього посіяно 429 тисяч гектарів, 15% недосіяно по озимому ячменю, 77 тисяч гектарів посіяно. Трошки краща ситуація по житу, але у нас жито мало сіється, планувалося 1,3 тисячі гектарів посіяти, посіяли 1,4. І в межах запланованих показників, в принципі, посіяний у нас ріпак. Всього його посіяно 125 тисяч гектарів в області. Ну, в цілому по Україні, значить, в принципі, посівна кампанія вже завершена, це зрозуміло, що ми вже взимку війшли, але були навіть і спроби сіяти навіть і в сніг зерно. Я знаю, що в деяких господарствах на Західній Україні це робили, не знаю, що цей експеримент дасть, ну, але, в принципі, враховуючи, що була проблема саме з недосівами в окремих областях, то, в принципі, посівна кампанія, вона тривала навіть практично до кінця листопада місяця, і погода цьому сприяла. Але, ну, якщо технологічно сказати, це не рекомендовані сроки, наука не може такі сроки рекомендувати. Вони завершилися, рекомендовані сроки, 15 жовтня, але ще місяць-півтора наші аграрії сіяли пшеницю, тому що дуже багато було недосіяно. Якщо говорити про збитки, так, в сільському господарстві в цілому, а з 24 лютого, чи збільшуються вони щодня, дедалі більше? Ну, дуже така цікава, кожен рахує по-різному ці всі збитки, і, в принципі, нещодавно прем'єр-міністр Денис Шмигаль виступав і казав, що навіть вони сягнули вже 700 мільярдів, ну це в цілому економіки, і спад ВВП у нас був на рівні 30%, менше, ніж прогнозувалось, бо прогнозувалось 50%. Але те, що торкається сільського господарства, тут дуже багато чинників, за якими ми втратили, і вже от в осені така цифра оприлюднювалась 34 мільярдів значить, доларів ми втратили.
Була цифра таких прямих втрат, це понад 10 мільярдів доларів. Що вона складається, ця цифра? Ну, це вперше, значить, проблеми логістики, тому що у нас порушені логістичні шляхи. Значить, якщо раніше на тонну була нагрузка завдяки логістики 30-35 доларів, то зараз 180-200 доларів, практично 2/3 ціни вона забирається через логістику цього зерна. Ну, враховуючи такі особливості року, фактично наші аграрії, вони, ну, працювали в збиток. Невигідно продавати зерно при такої дорогої коштовної логістики. Ну, є і позитивні, скажімо так, моменти цього. Ну, завдяки таким дешевим кормам, скажімо так, у нас, в принципі, стало потрохи розвиватись тваринництво, і воно менше, значить, знижило свій розвиток всього-навсього на 10%, і, в принципі, підвищилася його рентабельність з 30 до 70%. Тобто можна очікувати, що, ну, такі негативні моменти в рослинництві, вони будуть перекриватися тваринництвом. І, в принципі, всі трати, значить, ну, які ми на сьогоднішній день маємо, це 18 мільярдів за рахунок порушеної логістики, 14 мільярдів за рахунок зменшення виробництва рослинської продукції, але трохи більше 300 мільйонів доларів всього-навсього збитки в тваринництві. Тобто тваринництво менш, значить, постраждало в порівнянні з рослинницькою галузею виробництва. Давайте ще детальніше зупинимося от саме на тваринництві, як воно тримається і чи маємо хоч якийсь розвиток в умовах воєнного стану? Ну, скажімо так, за розвиток дуже важко казати, бо от, в принципі, навіть на початку війни дуже багато у нас виробників, вони знищили, вирізали своє поголов'я, але зараз потрошки відновлюють. Дуже непогані ціни на молоко, на м'ясо на сьогоднішній день. І навіть якщо десь на початку літа, наприкінці весни, фактично в убиток продавали яйце, то на сьогоднішній день ціна на яйце, ви знаєте, що дуже така висока. І, в принципі, от завдяки такій ціновій кон'юнктурі саме тваринництво, воно виживає. І, в принципі, навіть є такі тенденції на розвиток тваринництва у нас. Я думаю, що, в принципі, це така, значить, галузь виробництва, можна сказати, що фактично йде переробка рослинної продукції, додаткова вартість, про яку дуже часто говорять у нас. От завдяки цьому ми можемо і підвищити ефективність нашого виробництва завдяки тваринництву в сільському господарстві. Так, що говорити все ж про ціни на яйця, хочеться почути ваш прогноз, чи зміниться ціна найближчі півроку, ну, рік? Я думаю, що вона вже сильно змінюватися не буде, бо тут діють не тільки проблеми виробництва, проблеми споживання, але інфляційні процеси. Ви ж знаєте, що у нас, ну, значно підскочив долар на сьогоднішній день. І, в принципі, ці ціни, які є, вони вже стабілізувались відносно і валютної політики теж в країні. Якщо говорити щодо тепличного ринку? Ну, теж така галузь, яка, можна так сказати, переживає не самі кращі часи за своє існування. Хотіла сказати, що дуже багато уваги приділяється Міністерством аграрної політики і продовольства, тому що вони оцю галузь на сьогоднішній день кредитує, саме розвиток тепличного господарства і садівництва. Але враховуючи, що це така енерго
затратна галузь виробництва, то вони дещо на сьогоднішній день переорієнтуються. От є культури, які більше споживають світла і енергетики, а є такі, які менше. От, наприклад, якщо раніше дуже багато у нас саме вирощувалось огірка, то зараз йде така переорієнтація на виробництво томатів, тому що вони менш споживають електрики, ніж огірок. Ну, в цілому, все рівно, я вважаю, що галузь, в принципі, вона розвивається, особливо в західній частині України. Але і дуже багато, в принципі, у нас овочнистської продукції завозиться із-за кордону, тому що у нас відпали, можна сказати, от саме от такі регіони, де більшу частину овочів виробляли. Це Херсонська, значить, область, Запорізька область, от там дуже були такі потужні підприємства. Ну і самі фермери теж в частному порядку, вони виробляли дуже багато овочівницької продукції. На сьогоднішній день, я думаю, що багато хто знає, що у нас навіть і цибуля подорожчала дуже сильно. І я хотів би сказати, що ми навіть такі антирекорди, значить, маємо відносно експорту. Ніколи ми стільки цибулі не експортували, як в цьому році. Дуже багато везли цибулі. Зрозуміло. А от продовжуючи так тему, от глобалізуємо, заміновані території так в Україні. І да, це дуже велика проблема. Кількість аграрних саме. Да. І я думаю, що вона вирішення цієї проблеми може розтягнутися навіть на десятиріччя, тому що можна сказати, що Україна – це сама замінована частина всього світу. У нас десь приблизно 250 тисяч кілометрів вони мають ці вибухонебезпечні речовини, які знаходяться в ґрунті або в інших якихось там місцях. Тобто, в принципі, от можна уявити, якщо загалом Україна складає понад 600 тисяч кілометрів, 250, тобто десь 40 з невеличким хвостиком у нас заміновано, на жаль. Ну, я думаю, що, в принципі, дай Боже, що ми вступили в переможний рік 2023, і в наступному році, то в цьому році, значить, ми не тільки переможемо, але й будемо вирішувати оці всі питання з розбудовою і з розміновуванням оцих всіх площ. Ну, але збитки неминуче зростатимуть. Безумовно, безумовно. Ви знаєте, я думаю, що ці збитки, навіть як коли ми переможемо, воно не зразу все стане у нас добре. Безумовно, треба дуже багато прикласти буде зусиль для того, щоб відновити все, що було до війни, щоб підняти в цілому економіку, не тільки економіку сільського господарства, але і значить, промисловість, це мається на увазі, у нас от війна саме йде зараз на тій території, де дуже була розвита саме промисловість. І я вважаю, що, в принципі, коли у нас буде перемога, то треба дуже багато буде зусиль вкласти для того, щоб відновити ці промислові об'єкти, які є на тій території, де зараз йдуть бойові дії. Не можемо не запитати про викрадене росіянами українське зерно. Чи вдається їм наразі його кудись продавати? Ну, дуже багато повідомлень були, ну це так, тільки може розвідка сказати, куди воно дівається, якими шляхами воно, значить, вивозиться з України. Ще на початку казали, що були завантажені, значить, кораблі у нас в Бердянську, їх вивозили, навіть десь серед моря перевантажували на інші кораблі, вивозили в Сирію, в інші якісь країни, які ну, дозволяли собі купувати таке крадене зерно. Ну, є така інформація, що на сьогоднішній день це все зерно вивозиться через Таганрог.
Недавно оприлюднена була інформація, що саме по Запорізькій області було вкрадено 300 тисяч тонн зерна, але в цілому була така цифра, як 1,5 мільйона тонн зерна було вкрадено. Ну, це ж не тільки зерно, це ще і соняшник, безумовно, і ріпак. В цьому році, от, незважаючи на таку ситуацію, значить, воєнну, ми, можна сказати, що рекордну кількість ріпака зібрали, 3,2 мільйона тонн всього-навсього з чуть більше, ніж 1 мільйона гектарів. І врожайність ріпака, вона значно виявилась краще, ніж соняшника. Ну, так просто умови складали, що соняшник був менш врожайний, і враховуючи те, що зараз і виробництво, собівартість виробництва цієї продукції, вона не дозволяє достатньої кількості вносити і добрив, і, може, засобі захисту, тому і врожайність соняшника впала. Пане Владислав, а чи можете ви охарактеризувати, з якими проблемами на сьогодні стикається український фермер, так? Ну, давайте, дрібний український фермер, окрім збитків та зменшення цін взагалі на аграрну продукцію? Ну, справа в тім, що основні оборотні кошти, завдяки яким вони зможуть працювати і, значить, надалі розвиватися, це, безумовно, перш за все, ті кошти, які вони зароблять. Це ті, з тієї продукції, які, ну, зазвичай це зерно чи насіння соняшника. Але на сьогоднішній день, враховуючи, що ціни, вони ж все ж таки доволі такі низькі, вони не відповідають цим витратам, які фермери або аграрії понесли протягом вирощування, то вони, безумовно, міркують, яким чином можна було б так би використати їх, щоб більше зиску мати цієї продукції. Ну і, безумовно, я вже казав відносно відновлення тваринництва. Я думаю, що воно буде і надалі розвиватись більш так активно. Велика проблема дуже в сільській місцевості – це не тільки логістика, яка вона приводить до зниження ціни зерна, але і вартість складових виробництва. Це, по-перше, паливо, тому що паливо у нас практично подорожчало в 3 рази. І це все ж накладається на вартість виробництва в тому числі. Також ще до воєнні часи дуже сильно здорожчали добро. То теж понад 2 рази добро, а може навіть і в 3, а подекуди і в 4 рази здорожчало добро. Тобто фактично у нас на сьогоднішній день йде скорочення використання добрив. Якщо йде скорочення використання добрив, безумовно, і зменшується і валове виробництво, зменшується урожайність з 1 гектара рослинницької продукції. Тобто, в цілому, це такі негативні чинники. Також не так значно, але теж здорожчали і засоби захисту, тим паче, що були проблеми, особливо на початку війни, з логістикою засобів захисту. Ну, але, тим не менш, ці проблеми, вони потрошки нашими аграріями вирішуються. Проблема в тому, щоб не затягнулося це на тривалий час, отака ситуація, тому що, в принципі, зараз аграрний сектор, він, в принципі, за рахунок минулорічних, скажімо так, яких запасів виживає. І наскільки хватить, це дуже важко сказати, цих запасів. Але государство теж трошки допомагає аграріям. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день виділено практично понад 95 мільярдів кредитування. Тим паче є такі пільгові кредити за державною програмою 5-7-9, і от саме за цією програмою видано понад 18 тисяч кредитів на суму 76 мільярдів гривень. Тобто, в принципі, незважаючи, що державі теж дуже важко на сьогоднішній день, і значна частина бюджету, вона йде сьогодні на воєнні цілі, але, тим не менше, аграріям теж приділяється увага. Ну, власне, окрім того, що українські аграрії виживають зараз, так, фактично,
які в цілому українська економіка, український бізнес. Паралельно з цим українські аграрії мають підлаштовуватися під європейські норми. Тож розкажіть, що як наразі вдається над цим працювати? І якщо ми вступимо в ЄС, то що ми маємо змінити і що це дасть нашому аграрному ринку? Ну, я хотів, першу чергу, сказати, що принципи ці зміни, вони не сьогоденні, скажімо так. Тому що Україна вже давно вирішила свій європейський вектор, і десь років 15 ми працюємо над удосконаленням нашого законодавства для того, щоб ми війшли не тільки в Європейський Союз, але і в цілому, скажімо так, цивілізований світ. Тому ми представлені в багатьох міжнародних організаціях, також, безумовно, наближаємо норми і стандарти виробленої продукції. Я хочу сказати, що завдяки такій ініціативі президента ми стали кандидатами в члени, і я вважаю, що найближчим часом, коли вже буде безумовна перемога, нас і приймуть і в Євросоюз. Ми, в принципі, зробили дуже багато для того, щоб на сьогоднішній день навіть, є такі спірні питання, скажімо так, там відносно використання різних засобів захисту, щоб вони остаточна кількість не залишалась в продукції, яка виробляється в рослинці чи в м'ясі, скажімо так. Але є такі питання, от на сьогодні вирішується питання використання ГМО. Ну, бажано, щоб не поспішала Верховна Рада приймати цей закон, враховуючи те, що в Європі практично во всіх країнах заборонено використання ГМО. Хоча, в принципі, у нас так склалось, що деякі культури, вони вже в апріорі доволі такі широко використовуються ці селекційні досягнення, наприклад, соя. У нас десь в межах 70-80% вирощується соя ГМО, хоча це заборонено. Ну, нема такого у нас чіткого контролю для того, щоб контролювати виробництво сої. Але по інших культурах я вважаю, що практично у нас йде органічна продукція, мало хто використовує ГМО. Ну, це особливо кукурудза, настільки технологія розроблена, що необхідність використовувати ГМО, я вважаю, що у нас немає такої необхідності. Тобто, в принципі, ми йдемо всі в напрямок Євросоюзу. Я вважаю, що найближчим часом все ж таки після перемоги нас обов'язково приймуть Євросоюз. Значить, і вже на сьогоднішній день є декілька таких ініціатив. Значить, це і енергетична ініціатива. Значить, ми в березні приєднались до європейської енергетичної мережі. Це і транспортна, і митна ініціатива, завдяки яким скасовано всі дозволи на вивоз продукції, скасовані мита, квоти різні. І якщо ми там будемо, в принципі, в Європейському Союзі, то нам можна буде вільно продавати нашу продукцію без якихось додаткових затрат на ці податки, скажімо так. Ну, і безумовно, і цифровізація нас включили до бази даних, на сьогоднішній день. І я думаю, що це цифрова ініціатива, вона теж буде розвиватись в Україні. Власне, продовжуючи тему цифровізації загалом та розвитку, чи можете ви прокоментувати те, що перший український супутник для аграріїв вийшов на зв'язок? Поясніть, що означає так, супутник для аграріїв? Це дуже добре, що це є. Це вже другий супутник. Я вважаю, що він буде вже працювати. Там з першим були деякі проблеми. Завдяки програмі Space вивели цей супутник на орбіту. Ну, в першу чергу він буде моніторити поля наші українські, допомагати аграріям в плані
визначення як врожайності, як стану посівів, в тому числі можливо і таке, що може бути якісь рекомендації відносно внесення чи поліпшення деяких ґрунтів, скажімо так, чи полів. Тобто це дуже добре, що це є, і це буде допомагати нашому міністерству аграрної промисловості більш чітко моніторити те, що у нас на полях відбувається. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за розмову. Віримо в український аграрний сектор, в нашу економіку, в Україну і в цілому в нашу боротьбу за незалежність. Дякую вам. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був директор Інституту зернових культур НААН України Владислав Черчилль. Говорили про, власне, те, як Україна тримається на аграрному фронті і як буде триматися у цьому переможному для нас році. З вами була Анна Гребенчук, вечірній прес-центр. Дякую, що нас дивилися.